Мої вітання усім глядачам. В ефірі програма «Позиція». Говоримо про наслідки прийнятих парламентом рішень. І сьогодні у нашій студії народний депутат України, перший заступник голови комітету у закордонних справах Іванна Климпуш-Цинцадзе. Пані Іванно, вітаю вас. Добрий день. Верховною Радою України прийнято низку рішень, що стосуються території Донбасу, яка є захопленою. Поясніть, будь ласка, наслідки. От, зокрема, щодо особливого статусу ведення місцевого самоврядування. Що це означає, як це виглядатиме на практиці? Ну, насамперед, я би сказала, важливим компонентом цього рішення, яке було прийнято, є те, що ми в такий спосіб доповнюємо виконання нами мінських домовленостей, які були досягнені і в Мінську-1, і в Мінську-2, чи Мінську-плюс, радше. І це означає, що там було прийнято одне з рішень, яке було прийнято в Мінську-2. Воно говорило про вибори, які мають провестися на тих, на жаль, тимчасово окупованих територіях, деяких районах Луганської та Донецької області. Тобто це необхідно для можливості проведення в майбутньому там виборів? Так, так. Але ці вибори мають відбутися за присутності міжнародних спостерігачів, саме міжнародних визнаних організацій, ОБСЄ, Ради Європи, саме за присутності там українського медіа, українських медіа, за умови виведення звідти незаконних збройних формувань, за умови проведення нормальної агітаційної кампанії. І всі ці речі були відображені в тих змінах, які парламент прийняв до закону, який був прийнятий раніше, про особливий порядок проведення місцевого самоврядування на території деяких районів. Відомо, що іншою постановою Верховної Ради визначені межі території Донецької та Луганської областей згідно меморандуму Мінського ще від 19 вересня. Поясніть, оцей особливий порядок ведення місцевого самоврядування, він розповсюджуватиметься саме на ту територію, де сьогодні є самопроголошені республіки, ДНР та ЛНР? Ви знаєте, це принципове питання, що ми прийняли рішення, яке стосується саме тих частин території України, які є окупованими, які окреслювалися 19 вересня ще 2014 року в Мінському меморандумі, через те, що, очевидно, були намагання і заохочення, скажімо, там, наших партнерів саме в тому, щоб ми, йшли по фактичній лінії розподілу, яка є зараз, яка, на жаль, не відповідає тому, про що домовилися в Мінську-1, або і взагалі там окреслювали всю Луганську і Донецьку область. Якщо дія цієї постанови стосується саме неконтрольованих Україною територій, яким чином оця прийнята норма впроваджуватиметься в життя, коли в нас контролю там немає, по суті? Ну, про це і йдеться. Якщо обидві сторони будуть йти, і йдеться, очевидно, не просто про терористів, а йдеться про Російську Федерацію. Якщо Російська Федерація буде дотримуватися тих мінських домовленостей, про які досягнуто, то це означає, починаючи з відведення важкої техніки, яке зараз відбувається точно з українського боку, і нібито відбувається з боку терористів, але на сьогоднішній день підтвердження такої верифікації місії спостережної ОБСЄ про це немає. Після того, як буде здійснений обмін усіма полоненими, включно з Надією Савченко, включно з Олегом Ченцовим, після цих умов, виконання цих умов, ми мали би приступити до підготовки проведення місцевих виборів. І Україна брала на себе в Мінському меморандумі зобов'язання протягом місяця після початку відведення важкої артилерії створити то законодавче тло для того, щоб проводилися ці вибори. Ми свої зобов'язання в цьому контексті виконуємо. Поясніть, будь ласка, який статус передбачений для тих територій, які були захоплені після 19 вересня? Зокрема, от якщо говорити про Дебальцеве, який статус на цій території? Ну, Дебальцеве, знаєте, на даний момент потрапляє в так звану сіру зону, і я думаю, що це буде предмет окремих додаткових перемовин, але, знову ж таки, це серйозна і жорстка позиція України, що ми не збираємося визнавати іншу лінію поза тією, яка була узгоджена в меморандумі від 19 вересня. Також ви згадали, що ще однією постановою було надано статус тимчасово окупованих територій цим територіям. Поясніть, будь ласка, це зроблено за прикладом того, що було зроблено по відношенню до Криму півроку тому? Так, це аналогічне рішення Верховної Ради, як і те, що було прийнято стосовно Криму, що ці
ці, що, на жаль, на цих територіях знаходяться іноземні війська, і ми це підкреслюємо, і що це, вибачте, територія, яка зараз не контролюється українською державою, тому що вона є тимчасово окупованою. Які наслідки так прийняття такого рішення? Чи йдеться про припинення утримання цих територій за рахунок державного бюджету? Ну, я думаю, що це, знову ж таки, це складний такий процес. Україна, як ви знаєте, постачає туди і газ, і електроенергію. Україна нараховує далі громадянам, своїм громадянам України пенсії, соціальні якусь допомогу тим людям, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Це стосується, зокрема, і Криму? Так, але виключно на території своїй, вони можуть отримати на ці кошти лише на цій території. Тобто розрахунки ведуться, але люди можуть на контролюванні. Яка контролюється Україною, так. Скажіть, будь ласка, вашу думку з приводу того, що деякі депутати говорять про необхідність повної економічної блокади анексованих територій, тому що ці кошти здебільшого йдуть не на українські сили. От чи підтримуєте ви таке рішення? Повна економічна блокада. Ми говоримо про своїх громадян. І насправді для мене найважливіше в цьому контексті те, щоб в нас були засоби, в який спосіб повідомити про те, що українським громадянам саме Україна допомагає, і що саме Україна надає газ, електроенергію, якою вони можуть користатися, і за рахунок якої вони можуть нормально функціонувати на тих окупованих територіях. Тому це є надзвичайно важливо, як на мене, через те, що ми, на жаль, на даний момент не маємо цих каналів інформаційних, і якби ми їх мали, я думаю, що і ставлення людей заляканих на тих територіях, які є окуповані, воно би було інакше, і їхні рішення теж були б інакше. Ну, до речі, вчора ви знаєте, що цілий автобус із Луганської області не був випущений тих людей, яких намагалися виїхати на територію бойовиками, цими терористами, не був випущений на територію, контрольовану українською державою. Це кілька людей, кілька десятків людей, які, на жаль, не змогли повернутися додому в сенсі в українську державу зараз, яка є контрольована. І це дуже прикрий випадок. Я сподіваюся, що таких випадків більше не буде. Тобто, на вашу думку, на повну економічну блокаду з огляду на те, що там залишаються наші громадяни, йти не варто? Ну, принаймні, якщо ми можемо комунікувати з цими громадянами, якщо ми можемо і знайдемо способи комунікувати, то тоді ми не мали би цього робити. Ще одне рішення Верховної Ради, яке має формальний характер, це звернення до ООН та ЄС щодо миротворчого контингенту. Чи очікуєте ви на якусь конкретну відповідь на це звернення? Ви знаєте, я сприймаю це радше як, звичайно, політичне рішення, політична заява, яка відбулася в саме той час, коли ми згадуємо ті страшні події березня минулого року, коли під дулами російських пістолетів і автоматів був проведений так званий референдум, за яким Росія анексувала Крим. Тому ми вважали за необхідне таке рішення підтримати, таку постанову прийняти. Очевидно, міжнародні організації повинні будуть зреагувати, і ми сподіваємося, принаймні, на політичну, дипломатичну підтримку в цьому сенсі з боку там Парламентської асамблеї Ради Європи, Організації Об'єднаних Націй, Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Тобто Україна показує таким кроком, що намагається використати усі наявні міжнародні механізми. Для нас важливо і самим не забувати, і самим пам'ятати, яка боротьба є перед нами, і насправді, знову ж таки, привертати весь час тримати це в фокусі уваги міжнародного співтовариства. Відомо, що в Альянсі країн НАТО говорять про те, що Україна не до кінця використовує усі наявні можливості, зокрема, співпраці з цією організацією. Відомо, що 12-13 березня делегація Верховної Ради приймала участь у роботі штаб-квартири НАТО, ви були її учасником. Про що згадали представники НАТО? Ви знаєте, це була дуже відверта така розмова, яку дійсно ми почули з боку як представників штаб-квартири, так і представників міжнародного секретаріату Парламентської асамблеї НАТО. І дійсно нам було вказано на цілий комплекс таких зауваг до українського уряду, до окремих міністерств, які зараз, на думку представників НАТО, не допрацьовують у використанні тієї наявної
гуманітарної допомоги. І за результатами буквально відразу ми повернулися звідти. Ми вчора ми зібрали насправді таку робочу групу з тих депутатів, які були в цій поїздці. Ми зібрали і запросили представників Міністерства оборони, запросили представників військового офісу зв'язку НАТО тут в Україні, провели нараду, в результаті якої ми зрозуміли, які кроки ми могли би як депутати вжити, яких кроків вдатися для того, щоб допомогти вирішити той комплекс проблем, який назбирався. Насправді деякі проблеми вони вирішуються набагато складніше, ніж це уявляється на перший погляд. Але ми сподіваємося, що принаймні можливо протягом цього тижня нам вдасться прискорити насамперед підпис міжвідомче погодження договірно-правової бази для того, щоб угода про співробітництво між Україною і НАТО нарешті набула підтвердження з боку Кабінету міністрів України, була погоджена і перейшла на ратифікацію до Верховної Ради. І тоді це означає, що принаймні 4 трастові фонди, які вже наповнені державами НАТО, які чекають на наше використання. Що це за трастові фонди? На що вони розраховані? Ви знаєте, це, як на мене, надзвичайно важливі для нас зараз трастові фонди, тобто один з них спрямований на допомогу нам у кіберзахисті, один з них на реабілітацію і медичну допомогу тих і протезування, зокрема, вояків АТО, які зазнали складних тілесних узгоджень. Один із них забезпечуватиме наше вдосконалення логістичного забезпечення Збройних сил України. Один із них буде стосуватися командування, контролю, зв'язку. Це те, про що ми чуємо, як і волонтери, так і військові, так і політики говорять уже протягом довгого часу, проміжку часу, і тому ми дуже сподіваємося, що дійсно там з нашим залученням цей міжвідомчий процес погодження там з Міністерствами економіки, з Міністерствами фінансів, уже знаю, що погодило Міністерство закордонних справ, воно прийде швидше, і ми отримаємо в результаті серйозний документ, який вже дасть нам технічну можливість оперативно використовувати наявну допомогу. Тобто Україна, як не член НАТО, має доступ до цих коштів, до використання цих фондів? Це спеціально під нас створені фонди. Рішення про це було прийнято в Уельсі на саміті країн НАТО, тоді, коли брав участь в ньому президент Порошенко. І дуже прикро, це йдеться про вересень місяць 2014 року, коли було прийнято рішення. І дуже прикро, що з вини України це питання до цього часу не працює. Що залежить від парламенту? Наскільки довго і наскільки багато кроків необхідно зробити, щоб все ж таки дійти до того, щоб отримати ці кошти? Ви знаєте, я переконана, що як тільки ця постанова, вірніше, вибачте, ця угода буде внесена на ратифікацію до парламенту, вона буде однозначно і одностайно, принаймні силами коаліції, переконана частиною позафракційних, схвалена. І в парламенті це дуже швидкий процес. І тому, власне, гірко, що це не парламент, а виконавча влада затримує цей процес. На завершення дуже коротко. Про що говорить НАТО? Чи обговорювали питання майбутнього членства? І взагалі, наскільки вони сприймають ситуацію в Україні? Чи розуміють вони, що це, зокрема, пов'язано із зі зближенням України з Альянсом, зокрема? НАТО, насправді, напевно, є та організація, яка найкраще і найглибше розуміє ту ситуацію, в якій є зараз Україна. Не йшлося зараз про безпосереднє членство України в НАТО, але точно йшлося про наближення до стандартів. І оці програми так само, до стандартів НАТО, так само будуть нас наближувати до того, щоб в Україні впроваджувалися нарешті стандарти НАТО. Дуже дякую вам за цю розмову. Дякую вам. Глядачам нагадую, що гостею студії була народний депутат України, перший заступник голови Комітету у закордонних справах Іванна Климпуш-Цинцадзе. Залишайтеся із парламентським і далі.